Отже, ми переходимо до огляду цікавинок всього того, що відбувається в мережі блогосфери. І ми сьогодні так будемо максимально соціальні, ніякі хі-хі, ха-ха, дуже серйозні теми. Почнемо просто з такого крику про допомогу Прикарпаття. З Прикарпаття, тобто Черемош, річка славнозвісна і оспівана багатьма піснями, сьогодні в небезпеці. Почати з, ну, не знаю, в небезпеці чи не в небезпеці. Почнемо з блогу такого, який учора в соцмережах поширили. Я насправді був цей запис трохи раніше. Запис Володимира Горона. Це голова водної комісії обласної федерації спортивного туризму України. Власне, можемо показати фотокартки. Тут йдеться про річку Чорний Черемош, на якій будують гідроелектростанцію. От, якщо можемо показати фото, от, власне, це будівництво виглядає так. І самі мешканці, як пише блогер, стурбовані тим, що буде далі з цією річкою, оскільки це один з небагатьох маршрутів, яким сплавляються, де найбільш поширений рафтинг. От. Що буде з нею далі, невідомо. Рафтинг, ну, це коли так плавають на таких надувних човнах. Ну, словом, ну, як би там не було, це все, ну, природоохоронні такі території, вони, ну, це найкрасивіше, що я можу сказати, в Україні. Це, ну, але наскільки я розумію, там будується ГЕС начебто з благородною метою, аби забезпечити мешканців місцевих електрикою, і це і дешево, начебто, і надійно. От, але в чому проблема, ми можемо запитати в самого Володимира, в людини, яка от поширила цю інформацію. Володимир Горон у нас на прямому скайп включенні. Доброго ранку, Володимире. Ви нас чуєте? Всім доброго ранку, так, я вас чую. Розкажіть, будь ласка, в чому там насправді проблема? Бо справді виглядало, начебто, що це така хороша от місія побудувати. Чому не ГЕС може співіснувати, якби, ну, якби Чорний Черемош, скажімо, електростанція, яка буде справді давати електроенергію мешканцям? Ну, я сам теж прихильник, скажімо так, природні, там, збереження електроенергії, природних там джерел енергії, вітрових, гідроелектростанцій, але вважаю, що, ну, якби є межа, типу, де можна щось будувати, де не можна. Тобто на Говерлі вітрові енергостанції не доречні, тому що це знакове місце, куди приїжджають тисячі людей і дивляться, якби, красу Карпат. Точно так само ріка Черемош, тому що якщо подивитись на Карпати, то буквально 2-3 ріки є, які придатні для сплавів, для рафтингу, тобто для цього позитиву, тих емоцій, які люди отримують під час сплавів. І якщо цю ріку загнати в труби, зробити гідроелектростанції, дамби. Думаю, що економічна рентабельність якась з цього буде діла, але чи це те, що ми хочемо, ну, типу, чи так ми хочемо бачити нашу природу? Ну, такий простий приклад. Я думаю, наприклад, свинарники на Хрещатику теж були б рентабельні вирощувати там свиней, але це якби центральна столиця, ну, площа міста, столиці, і відповідно вони там недоречні. Так само і Черемош. Ну, щодо фотографій, то це зараз будується гідроелектростанція на притоці Черемоша. Але проходить ніби проєктна документація, подана на, ну, заявки на будівництво схожих гідроелектростанцій на Черемоші, вже безпосередньо на річці, про яку ми говоримо. Я читала, що там після того, як ви зробили цей запис у себе в блозі, вам хтось дзвонив. Розкажіть, будь ласка, про цей дзвінок. Ну, телефонувала людина з невідомого номера, який не висвічувався, і представилася як власник будівництва. Ну, хоча імені не називала. Якби я сказав, що, будь ласка, представтесь, він не назвався. Ну, і ми так досить конструктивно поговорили. Тобто він якби наводив приклади там європейських країн, де це зроблено. Але якось кажу, я згоден, що в Європі теж є гідроелектростанції, є оця ніби екологічна енергія, але, ну, є місця, де можна це зробити, є місця, де не можна. Якщо в Карпатах є тільки там 2-3 річки, де можна сплавлятися, і на цих ріках є іменні пороги, які вже там війшли в книги, війшли в пам'ять людей, то їх псувати, там переорювати, ну, не знаю, взривати їх, як на мене, неправильно і не можна, не потрібно. Скажіть, будь ласка, ви як людина, яка займається от водним туризмом, наскільки це популярний маршрут і чи є якісь альтернативи, наприклад, якщо він стане недоступним? Ну, якщо розглядати Карпати, як, скажімо так, ну, суто карпатські території, то популярність дуже значна, тому що, ну, як один з прикладів, на цій річці проводиться чемпіонат України з водного туризму, на який з'їжджаються там, ну, сотні, а то й, можливо, до тисячі спортсменів, глядачів, учасників команд. А взагалі, от, якщо так
побувати на Черемощі на травневі свята, от це найбільш така якби концентрація людей, то туди приїжджають із Прибалтики, з Росії, з Білорусі, з Німеччини, ну, якби з такого ближнього, навіть дальнього зарубіжжя, люди, які хочуть сплавитися, які хочуть походити в гори і так далі. Альтернатив в Карпатах, ріки Черемош, насправді не дуже багато, тому що це одна з найбільших рік. Є ще така схожа, наприклад, Прут ріка, де там Яремчо, от Ворохта, але вона набагато менше має водозабірну площу, відповідно, ну, скажімо так, рівень води там набагато нижчий, і це, ну, перешкоджає такому, ну, якби, можливості так багато сплавлятися. Дивіться, Україна має Дніпро ГЕС, там одну з найбільших ГЕС в світі. Україна, в принципі, ну, не секрет, що у нас, ну, непогано з власною електроенергією. Україна, власне, експортером електроенергії. Ми продаємо цю електроенергію, якою так в певний спосіб вже там володіють українські олігархи. От там великі плани зараз в приватизації цих енерго, в тому числі в енерго там в Ріната Ахметова. Тобто в тому, ну, тобто Україна виробляє багато електроенергії, дуже добре експортує і продає за гроші. І ціль збудувати маленьку електростанцію, яка не буде давати багато електроенергії для того, щоб начебто ще й провести. Слухайте, електроенергію проводять по дротах таких, по проводах. Тобто і не треба вести на якійсь машині, наприклад, от знаєте, так далеко завести, там треба ці населені пункти підвести електроенергію. Я не впевнений, що є дуже правильне, насправді, економічне обґрунтування. От немає такої певності для того, щоб, власне, зруйнувати якусь там перлину Карпат, де проводиться цей рафтинг, де є, ну, або ми робимо ставку, скажімо, на туризм, або я не знаю, на що ми робимо ставку. На експорт, як завжди, там руди, там електроенергії і так далі. Тобто це дві різні філософії, яку країну ми хочемо бачити. Тому я абсолютно, якби, тут в даному випадку підтримую нашого... Володимире, ще таке питання, останнє, у нас залишається небагато часу. Я читала також у вас, що там місцеві жителі начебто так само обурилися, чому немає підтримки цей проект, начебто, наскільки це так і чи вдасться все ж таки відстояти, чи є надія якась? Ну, на початковому етапі, ну, так як я знаю інформацію, то сільські ради, ті, які знаходяться по тій ріці, дали добро на це будівництво, але потім, ну, скажімо так, громадськість дізналася, пішло ніби така зворотня хвиля, пішли громадські слухання, і, в принципі, от ріку Черемош на даний момент часу, на ту інформацію, яка в мене є, то ніби як відстояли, тобто сільські ради всі свої рішення відмінили. Залишилось тільки от разі будівництво це на притоці, яке вже ведеться, ну, і що з ним відбудеться, то вже важко, якби сказати, тому що, ну, там вже реально все збудовано, ну, якби, ну, там стадія готовності, напевно, що відсотків, ну, там 40-50, тобто вже труби лежать, бетонні конструкції стоять. А ріка Черемош поки що ніби збереглася. Добре, дякуємо вам, Володимире. Сподіваюся, що все буде добре, якось знайдуть вихід з цієї ситуації. І сподіваюся, що та людина, яка дзвонила, ну, власник начебто того будівництва, хотіла би закликати, якщо ви нас чуєте, все ж таки, ну, якщо є якесь логічне пояснення, і це насправді вигідно, то вийдіть просто і поясніть. Це ж нормально пояснити людям. Ми дякуємо, Володимире, дякуємо за, ну, громадянську активну позицію людей, які, ну, якби, відстоюють свої інтереси. І ми завжди про це будемо і хочемо говорити в нашій програмі. We'll be right back.